Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав закон про функціонування української мови як державної. Зробив це у сесійній залі під час пленарного засідання. До цього народні обранці розглянули 4 постанови, які пропонували скасувати цей документ. Більшість їх не підтримала. І подробиці розкаже кореспондентка «П'ятого» Леся Головатовна на зв'язку зі студією. Отже, Леся розказує, як скасовували ці постанови і як Парубій підписував закон. Вітаю, Катерину. Мовний закон був підписаний ще 25 квітня, за нього проголосувало 278 депутатів, але Андрій Парубій не міг поставити там свій підпис, адже 4 народні депутати від опозиційного блоку подали постанови про скасування цього закону. І після того, як під час засідання регламентного комітету їх розглянули, їх винесли до сесійної зали на голосування. І, власне, ініціатори цих постанов мають претензії і до форми, адже, за словами Вадима Новинського, керівника фракції «Опозиційний блок», розколює тільки Україну і ніколи не повернути Крим та Донбас, якщо цей закон буде ухвалений, так і до форми. Вважають, що був порушений регламент, а також не усі депутати голосували власноруч. Йдеться про так зване кнопкодавство. Натомість автори законів стверджують, що цей закон, він захищає українську мову, а також жодних порушень під час процедури голосування не було. Прошу послухати. Ми сьогодні знаходимося під склепінням будівлі Верховної Ради. Це є храм. А Конституція, яка знаходиться там, це є Біблія. Я звертаюся до вас, Андрій Володимирович. Ну, ви не патріарх, але людина, яка працює тут. Як вам рука підніметься підписати цей законопроект, коли ви не даєте показати по відео зафіксоване кнопкодавство? В одній з постанов йшлося про те, що для того, щоб засідав комітет, потрібно було рішення Верховної Ради. Натомість комітет засідав в перерві, яку оголосив голова Верховної Ради. Ми поставили на переголосування поправки в редакціях, запропонованих комітетом. Після цього зал це підтримав. Якщо говорити про порушення регламенту, то регламент не передбачає реєстрації якраз альтернативних постанов, які тут наші опоненти реєстрували. Попри красномовство опоблоківців, реакція народних депутатів висвітлилася на табло. За кожну із постанов віддали мізерну кількість своїх голосів. Це понад 3 десятки. Відтак Андрій Парубій урочисто підписав уже закон про мову. Більшість народних депутатів, окрім тих, які, звісно, подавали постанови, встали і почали аплодувати та кричати «Слава Україні!». Нагадаю, що Володимир Зеленський сказав, що після інавгурації він обов'язково проаналізує закон про мову. І, ймовірно, саме йому і адресовано ті слова, які сказав під час засідання Андрій Парубій. Прошу послухати. Ти всім тим, які сьогодні думають, що політична кон'юнктура змінилася, які вже сьогодні планують реванш, погрожують нам судами, погрожують відміною цього закону. Послухайте мене уважно, всі ті, які думають, що це буде можливо. Як тільки ви торкнетеся і спробуєте робити ревізію чи закону про мову, чи декомунізації, чи питання церкви, ви відчуєте весь гнів українського народу. Уже сьогодні закон на підписання передадуть президентові України. Після цього він буде опублікований в урядовому кур'єрі та набуде чинності через 2 місяці після публікування. І нагадаю, що завтра регламентний комітет розглядатиме постанови про призначення дати інавгурації новообраного президента. Станом на зараз у цьому комітеті є 5 постанов, ще 2 є на підході. І там пропонується дати від 19 по 28 травня. Як запевнив нас керівник регламентного комітету, найімовірніше, у четвер парламент уже встановить дату інавгурації. Катерино.